Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Міністерство оборони Італії розпочало програму закупівлі понад одна тисяча гусеничних бойових машин для оновлення свого парку бронетехніки, про це повідомляє Defense News. У рамках цієї програми Італія зараз активно шукає партнерів і виробників, які були б здатні розробити та виготовити необхідну кількість гусеничних машин. Вартість програми складає 5,2 мільярда євро, і вона має на меті оновлення бойового машинопарку італійської армії, який зараз складається переважно з колісних бронетранспортерів сімейства «П'юме» та бойових машин піхоти Дардо. Перший етап програми полягатиме у відборі компаній, які представлять свої проекти бойових машин відповідно до вимог, що опубліковані Міністерством оборони Італії. Основними претендентами є італійська компанія Леонардо та Айвкоу, французько німецька команда КНДС та німецька компанія Айнмитл. Програма під назвою Ами Combat System а 2 сс передбачає оновлення значної кількості бойових машин у складі італійської армії. Однією з вимог є розробка багатофункціональних машин, які зможуть виконувати широкий спектр завдань. Нова бойова машина має бути платформою для використання у ролі бронетранспортера, бойової машини піхоти з гарматою, командної машини, броньованої машини для розрахунків та інших завдань. Варто зазначити, що розробка нової бойової машини відбуватиметься у співпраці, оскільки наразі жодна країна Європи не може самостійно розробити та виробити необхідну кількість бронемашин у короткі терміни, як стверджують представники італійського промислового комплексу.